Де ти був? Я в туалеті. Ти тут не один один дракнув уже. Я в туалеті. І потім він вирішальний гол забиває. Ти, да. Мені потрібно було зараз скинути баласт, я... Ти все, мені не поставили. Ну, це я вперше скину. Давай, давай. Ну як? Вони плюс-мінус. Плюс-мінус. Все ж таки він трошки старший, він хлопчик. Ой-ой-ой, Сашенька, це було чудово, просто бальзамчик. Тебе сильно. Ти отак дівчинку. Все добре, все добре. Чудовий удар. Класс! Саша,
так, то так, якщо так, то так. Ну так, ми надали все, що було дуже, але ж нас зберігли. А нам було потрібно зберігати рейтинг. Це рейтинг, це рейтинг, це рейтинг, це рейтинг. От ти не грав. Дарья Саидзе.